Більше про правила безпеки та роботу рятувальників буду говорити із Олегом Стоволосом, заступником начальника управління цивільного захисту головного управління ДСНС Києва. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Знаєте, от підрив торговельного центру у Кременчуці сколихнув Україну. Це дійсно чергове нагадування про те, що розслаблятися не можна. Як контролюється виконання усіх застережень в Києві, зокрема перебування людей в укриттях під час повітряної тривоги, так само і робота ТРЦ? Ну, по-перше, потрібно сказати, що по ТРЦ головним управлінням наразі було розроблено рекомендації, які ми надіслали до військово-цивільної адміністрації та міської адміністрації, де ми запропонували ряд заходів, які повинні виконувати керівники цих закладів для того, щоб забезпечити відвідувачів. З таких заходів ми вважаємо, це, по-перше, щоб керівники торгових центрів визначили, є в них укриття чи ні, і на яку міськість людей воно розраховано. По-друге, допускати до торгівельного центру тільки ту кількість осіб, яку торгівельний центр в змозі буде укрити. По-третє, призупинити по можливості, розглянути можливість дитячих майданчиків. Ми вважаємо, що це найбільша небезпека, тому що швидко вивести велику кількість дітей з лабіринту буде дуже важко. Тому на це також треба звернути увагу. І найголовніше, щоб в систему оповіщення торгового центру інтегрувати систему оповіщення міста, щоб своєчасно доводили сигнал, щоб працівники торгового центру надавали допомогу в евакуації відвідувачів, були показчики руху, звуковий супровід, куди потрібно йти. І цей комплекс заходів надасть можливість забезпечити безпеку відвідувачів торгівельних центрів. Ну і безпосередньо, мабуть, під час повітряної тривоги всі суб'єкти господарювання повинні призупиняти свою діяльність, щоб не провокувати знаходження людей безпосередньо в торговому центрі. Попри те, що війна триває, багато киян вже повернулися до столиці. Однак ситуація в країні вимагає бути пильними. Чого варто уникати заради безпеки? Яких об'єктів, можливо? Навіть просто неба. Ну, по-перше, ми знову наголошуємо, щоб всі мешканці столиці, де всі мешканці всіх регіонів України не нехтували сигналами повітряної тривоги. Як тільки вони її чують, потрібно спускатися в укриття, які визначені, які знаходяться поруч. Уникати якісь скупчень масового перебування людей без нагальної потреби. Ну, оці ось поради, щоб люди виходили і користувалися закладами при необхідності, а не просто так. А от біля водойм, де укриватися? Тому що така спека, і ми бачимо, що люди дійсно відпочивають біля річок, біля ставків. Де там укриватися? Ну, по-перше, ми повинні сказати, що в місті Києві офіційно не відкрито жодного пляжу. В червні місяці проводилась робота щодо нетехнічного обстеження пляжів. Це були співробітники головного управління ПЛЕСа, мобільного рятувального центру ДСНС. Вони передивилися. Пляжі офіційно не відкриті. Тому, якщо люди все ж таки йдуть на пляж, то потрібно подивитися, якщо рядом з пляжем є житловий будинок або, можливо, якесь укриття, і вони в доступності 2-3 хвилин зможуть з пляжу укритися, то тоді можливо користуватися. Якщо ні, ми б не рекомендували цього робити. Давайте до вашої безпосередньої роботи. Як триває процес розмінування? Чи можна говорити, що Київ вже розмінований повністю? І де найскладніша ситуація на сьогодні? Ну, у нас є планові заходи, проводили заходи, як я сказав, на пляжах по розмінуванню. Також проведені вже заходи в парках, паркових зонах, там подивилися. З наступного тижня ми розпочинаємо передивлятися навчальні заклади, які були безпосередньо в районі обстрілів. Це великий план, і ми йдемо поступово, тому що для такої кількості квадратних метрів, які є в Києві, щоб все обстежити, треба велика кількість людей. Планово ми поступово це
проводимо. Ви вже заговорили за навчальний процес. 2 місяці до початку навчального року. Як на сьогодні планують убезпечити цей процес, якщо він буде в офлайн-режимі або стаціонарно? Ну, по-перше, потрібно сказати, що керівництво Міністерства освіти, вони озвучили, що все ж таки ми готуємося до навчального процесу офлайн. Тому ми разом з Київською міською державною адміністрацією на комісії ТЕП та НС розробили комплекс заходів. На сьогоднішній день районні державні адміністрації створюють комісію в районі. В комісію входить представник районної державної адміністрації, представник головного управління ДСНС України, представник департаменту освіти і безпосередньо керівник навчального закладу. Ця комісія оглядає підвальні приміщення в навчальному закладі і актом визначає площу, яка може бути використана для укриття навчаючихся. Після цього керівнику потрібно буде приймати рішення, враховуючи по площаді найпростішого укриття, якщо там може укритися 200 осіб, потрібно буде приймати рішення щодо, можливо, двохзмінного, трьохзмінного навчального процесу. Можливо, якщо всіх укрити неможливо, ну, якщо всіх учащихся ми одночасно не укриємо. Можливо, частково буде онлайн, частково офлайн. Це вже буде рішення безпосередньо керівника управління освіти. На даний час ми обстежуємо навчальні заклади і актом зазначаємо, яку площадь можна використовувати як найпростіше укриття. Перед наступним запитанням я, по-перше, хочу подякувати всім рятувальникам, і в тому числі за людяність, що вони рятують не лише людей, вони рятують і наших домашніх улюбленців. Але якщо у Києві більш-менш спокійно, то в інших регіонах, напевно, не всюди вистачає ресурсів. Чи ваші підрозділи допомагають вашим колегам в інших регіонах? Так, за цей час було декілька прикладів. Наші підрозділи робили групи, які виїжджали до інших областей та надавали допомогу. І чи співпрацюєте ви з іноземними колегами? І чим вони вам допомагають? Такий напрямок також є. Наразі, якщо ви бачили, прийшла певна кількість пожежної техніки, спорядження, тому ми оновлюємося і взаємодія є. Ще раз дякую за вашу роботу і за розмову. Це був Олег Стоволос, заступник начальника управління цивільного захисту Головного управління ДСНС Києва.